Зброя проти брехні та ворожої пропаганди. Робота журналіста на війні – це завжди виклик. Битва зі страхом, перевірка на людяність і міцність. Навіть під постійними обстрілами мусиш не ховатися, а документувати те, що відбувається навколо. Лише так можна донести світові правду. Сьогодні у День військового журналіста розкажемо історію воєнкора Олексія Чубашова, який зумів свої телепроекти перетворити на зброю проти окупанта. Надихнув стати на захист батьківщини тисячі глядачів. Їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко. Цього усміхненого хлопця у камуфляжі добре знають тисячі бійців, що прийшли служити останніми роками. Олексій Чубашев – їхній наставник, кумир. Перш ніж стати у стрій, вони переглядали в інтернеті його військове реаліті-шоу «Recruit.ua». Я не хочу стати десантником, я хочу показати, як стають десантниками. Чим займається український десантник в четвертій ранку? Правильно, отримує зброю. Як прості хлопці стають військовими, Олексій показував на своєму прикладі. Редакційний офіс він змінив на казарму. Телевізійник на рівні з новобранцями побував у шкурі спецпризначенця, десантника, морпіха, снайпера. Офігенчик! Тупо лучша робота в мірі. Знімальний процес 24/7. При цьому жодних поблажок від командира. Ну, всі там відвіджимались, відстрибали. А, наприклад, ну, ми там не встигли зробити, або хтось який ще хоче кадр зробити, то він навіть більше робив, ніж вони. Що це було для того, щоб от, ну, проникнутися цим духом кожного із роду військ. 4 сезону проєкту «Рекрут» зробили Олексія Чубашева у буквальному сенсі універсальним солдатом. Бам-бам! І Україна продовжує залишатися незалежною. 24 лютого все пішло не за сценарієм. На Україну посунула російська орда. Олексій, не вагаючись, поїхав туди, де було найгарячіше. Цього разу вже не з камерою, а з гвинтівкою. Це спецпризначенці, ось ССО. 8-й полк, і вони прийняли його, і вже, напевно, 25 лютого Льоша був з ними. Спецназ – це така, як маленька родина, і до неї треба ще заслужити приєднатися. Тобто там всі свої, всі один одного знають, це як великий механізм, в якому кожен виконує свою роль. І Льошу прийняла, і це напевно про щось свідчить. Мотижин, Макарів, Копилів – спецпризначенці гнали ворога подалі з Київщини. Олексій тепер був військовим, справжнім захисником. Але журналістів колишніх не буває. Навіть під кулями він встигав записувати короткі відео. Ось він оглядає ворожі трофеї. Вже така якась дурістика, планшет і планшетка кожна. Враження, наче типи не можуть оприділитися, що вони хочуть від життя. Початок квітня. Ворог відступив з Київщини. Передислокація. Загроза потужного наступу на сході та півдні України. І наш герой там, де він має бути. Олексія знову рушає у саме пекло. Воюватиме пліч-о-пліч із бійцями з усього світу. Його призначили командиром підрозділу Міжнародного легіону. Ці кадри з бодікамери одного з легіонерів. Початок червня. Бійці беруть штурмом будівлю у Сєвєродонецьку. Противник поливає наших захисників шквальним вогнем. Пацани, спускайтесь! Ми не можемо спуститися, нас валяють! Олексій Чубашев приймає рішення залишитися в будівлі та прикрити своїх. Відстрілюється, аби група могла вийти. Є контакт? Іди просто. Це голос Олексія. За кілька хвилин його життя обірве ворожий снаряд. Льоша дуже мріяв про те, щоб цей мерч, рекрут, щоб він став відомим.
У цій книзі спогади про воєнкора, командира, друга Олексія Чубашева. Десятки коротких дописів на пам'ять його дружині, доньці та новонародженому сину. Хлопчик з'явився на світ у березні, коли батько саме був на фронті. Маленького Олексій побачив єдиний раз у житті. На добу він приїжджав і побачив малого. Це дуже боляче, що він побачив тільки один раз. Але на відміну від багатьох, мабуть, схожих історій, в нього, у малого, принаймні, буде якесь знайомство з татом через його роботу. Завжди його принцип по життю був – роби краще те, що ти можеш, там, де ти є. Він зможе вивести із себе. Коли ображають дітей, коли відбувається щось нечесне і коли нечесно ставляться до моєї країни. Це теж приклад, звісно. І для людей, які, по суті, опинилися там в ССО, в ДШВ, стали снайперами, чи в морську піхоту пішли, тому що саме от колись вони побачили якусь серію рекрут, а потім передивились весь сезон і вирішили, о, я хочу спробувати. Тому частина людей, які зараз воюють, це завдяки цьому проєкту, завдяки Олексію. Зміг показати цих військових з такого боку, що, щоб хлопцям захотілося бути схожими на них. Тобто він показав їх як справжніх рейнджерів, таких голівудських відчайдух. Дуже багато хлопців писали йому в особисті повідомлення про те, що дякую тобі за те, що ти відкрив для мене цей військовий світ, де я знайшов себе. Це була його місія, я думаю, і він з нею дуже добре впорався. За давньою військовою традицією, друзі Олексія Чубашева пишуть прізвище на снаряді. Аби відправити це вибухове послання у пам'ять про героя, за якого хочуть помститися. З вірою в перемогу Ніна Коломієць, Олег Невідомський та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».